Ну, тут соціальна дистанція, так. Да. Що ми? Цього року ситуація складна і пов'язана з коронавірусом і з економічною кризою, але ніякої дири в бюджеті українському немає. Є плановий дефіцит бюджету в розмірі 7,5% від ВВП. Це сума погоджена з нашими міжнародними партнерами, з кредиторами України. Вона відносно невисока. Якщо порівнювати європейські країни, то дефіцит бюджету європейських країн коливається в деяких 10-14%. Відповідно, 7,5% – це для України помірна цифра, яка абсолютно посильна для бюджету. І на сьогоднішній день так званого касового розриву немає. Ми абсолютно чітко розуміємо джерела покриття. 7,5% – це дійсно біля 300 мільярдів гривень по року. Але ми розуміємо, звідки покривати цей дефіцит бюджету. Ми абсолютно не збираємося управляти в ручному режимі. Бюджет був затверджений Верховною Радою. Були внесені всі зміни ще в другому кварталі. Відповідно, ми живемо згідно цього бюджету. Ніякого ручного режиму тут навіть не передбачається і неможливо. І абсолютно це неможливо. Тобто є затверджений документ, Міністерство фінансів розподіляє кошти по ньому, країна живе по цьому затвердженому бюджету, він виконується. Тут слід наголосити, що вже протягом 3 місяців після зміни міністра фінансів і керівників податкової і митниці план бюджету щомісячний виконується щомісяць. Це навіть є місяці, коли він незначно перевиконується. Тому ми йдемо в тому графіку бюджетному, який прийнятий законом, який запланований, і збираємося виконати його по результатах цього року. У нас є макропоказники, затверджені Міністерством економіки. Я тут не відступлю і скажу, що те, що прописано в макропрогнозі Мінекономіки, це ті речі, над якими працював уряд, і це такий консенсусний прогноз. Але, звичайно, рівень інфляції вже на сьогоднішній день, ми розуміємо, що він в макропрогнозі вищий, ніж той, який буде по фактичних результатах року. Тут потрібно також зважати на позицію і цільові показники Національного банку України. Тобто в Національного банку індикатор стоїть 5 плюс-мінус 1%. Це такий цільовий показник інфляції, який вони таргетують. Вважаю, що сьогодні в тій економічній ситуації для підтримки українських експортерів і такого розігріву української економіки абсолютно прийнятним був би якраз показник інфляції 6-7%, десь в тих межах. Поки що за перший, другий квартал цей показник невисокий, в районі 2%, і це теж, ну, скажімо так, ще один з таких елементів, які дадуть нам змогу підкріпити економіку в разі там незначного, дуже помірного зростання інфляції. Я розумію ваше запитання і розумію стурбованість інвесторів і бізнесу, який переживає, ну, якщо закладено середній курс 29, зараз 27, лишається там менше 4 місяці до кінця року, яким він має стати за цих 4 місяці, щоб середньо зважений був 29. Очевидно, що бюджет закладався в квітні-травні місяці. Тоді ми очікували значно, скажімо, такого більшого і гіршого впливу від світової економічної і фінансової кризи на Україну. Тому тоді ми закладали більші показники і курсові, і інфляційні. На сьогоднішній день ситуація розвивається таким помірно стабільним сценарієм, тому очевидно, що треба казати, що курс буде коливатись, ну, це моя, скажімо, там неофіційна позиція, буде коливатись в районі 27-28 і навряд чи вийде там за межі 29 гривень до кінця цього року. Тому вже зараз стає очевидним, що макропрогноз буде трошки, ну, для когось кращим, для когось, можливо, гіршим. Але в будь-якому випадку, поки що сценарій, який ви бачите, він природній, курс регулюється ринком. Це треба наголосити на цьому. У нас вже нерегульований курс, який ми
там можемо самі яким управляти. Він регулюється ринком. Сьогодні ринок оцінює курс там в районі 27 гривень. Абсолютно адекватний, спокійний, прийнятний курс. І такий, ну, рівень інфляції, звичайно, хотілося б трошки більше, тому що це пожвавлює економіку. А нам це зараз дуже треба. Нам треба створювати робочі місця, нам треба сприяти експорту, треба розвивати промисловість. Тому рівень інфляції, ну, напевно, має бути більше, ніж там 2% під час кризи. Цьогорічне підняття до 5 тисяч, якщо сьогодні мінімалка 4723, по-моєму, то це скільки? 277 гривень. Це не просто непомітно. Це і для людей непомітно, і для економіки непомітно. З точки зору податків це взагалі відносно, це двозначні цифри, там невеличке підняття на одну людину. Але тут треба не забувати, у нас, чому сьогодні, вернемося, такий низький рівень інфляції? В Україні сповільнюється споживчий попит, економіка уповільнюється. І це такий передвісник економічної кризи, коли економіка охолоджена, кровообіг зупиняється, уповільнюється, і ну, кровообіг, я маю на увазі товарообіг, уповільнюється, і починаються проблеми і в підприємств, банківської системи, починаються проблеми з виплатою зарплати, тому що обіговий капітал не працює належно. Тому наше завдання сьогодні розігріти економіку і підвищити споживчий попит. Ми зробили перші кроки цього року, ми допомогли пенсіонерам, проіндексували пенсії, дали відповідні доплати. Це перший крок по соціальній підтримці зі сторони держави і по такому дуже-дуже лагідному підняттю споживчого попиту. Особливо в період повного локдауну, коли в нас був карантин. На сьогодні треба робити другий крок. Знову ж таки, що таке мінімальна заробітна плата? Це декілька показників. Це все-таки таке виведення в офіційну площину більшої суми фонду оплати праці по країні в цілому. Це підтримка людей з малою заробітною платою, в тому числі соціальна сфера, освіта, медицина. Тобто, ну, в багатьох працівників цих сфер заробітна плата мінімальна, і людей же теж треба підтримати. Це природній процес, коли в країні мінімальна заробітна плата зростає. Тим більше в тій країні, де рівень її зростання, ну, абсолютно ще має величезний потенціал. Тому що якщо там приймати, брати середню мінімальну заробітну плату по Європі і брати її по Україні, ну це вона різниця в порядок цифр. Тому в нас великий потенціал для підняття мінімальної заробітної плати. І ті кроки, якими ми це робимо, вони це не є шок для бізнесу. Це точно підтримка для людей, але піднімати по 200 гривень, ну я не вірю, що люди це відчують. І це неможливо, щоб це відчула і економіка. Тому було прийнято рішення, воно обґрунтоване, прораховане. На початку року 6 тисяч мінімальна заробітна плата, в середині року 6500. Ми не ставили 7 чи 8, тобто ми не займаємося популізмом. Це прораховані планомірні кроки. Більше того, вони і час підняття, він теж прорахований. По-простому говорячи зараз, без там складних математичних моделей, лютий місяць найбільш такий холодний місяць з точки зору споживання. Тобто січень – це новорічні свята, люди споживають, починається новий рік. І в лютому місяці завжди традиційно, якщо взяти статистику за 10 років, йде такий, така ямка, провал в графіку споживання. Тобто мінімальну зарплату в 6 тисяч першу люди получать в кінці січня, на початку лютого, коли споживчий попит найнижчий. Тобто ми таким чином, по-перше, ввійдемо місяць, який, ну, частково простимулюємо. Держава не отримає інфляційного шоку, так званого, тому що, ну, це така, ну, скажімо, по всіх параметрах і сезонності, і наповненості грошовою масою. Це самий такий вдячний місяць з точки зору якраз підвищення заробітних плат. І другий етап – це підвищення з другого півріччя. Півріччя – то саме. Липень місяць – це середина відпусток, коли люди, населення країни в багатьох випадках відпочиває, потребує коштів на відпустку. Дасть Бог, внутрішній туризм в Україні буде розвиватись прекрасно, треба підтримати в наступному році туристичну галузь, дати можливість людям
витрачати гроші всередині країни. Тут, ну, я не знаю, чи зможуть люди з мінімальною заробітною платою дозволяти собі туризм, але, по крайній мірі, внутрішній туризм, Карпати, Одеса і так далі, ну, українцям має бути доступний, і тому підвищення мінімалки в липні місяці, воно теж не спричинить інфляційного шоку, тому що воно буде поглинуто тим, тою пропозицією, скажімо, літніх, там, літнього споживання, яке буде. Комунікація з Національним банком була і є, абсолютно. Тобто ми в межах, скажімо, нашої офіційної співпраці проводимо наради, збираємося, комунікуємо, дискутуємо, приймаємо певні економічні або фінансові рішення. Зокрема, на рівні Міністерства фінансів відбувається постійний діалог між і міністром, заступниками, головою, членами правління Національного банку. Це практично щоденна робота, вона була, є і триває. Чи є робота в нас? Так, двічі, тричі на тиждень ми проводимо спільні зустрічі або наради з головою Національного банку. І це було як з попереднім головою, так і з нинішнім головою НБУ. Абсолютно робочий процес. Тут немає жодних секретів, інтриг, якихось таких, що там, ну, я не знаю навіть, як це назвати, що з кимось була розмова, з кимось нема. Ми знаходимося на державних посадах, тут неможливо не комунікувати. Тому комунікація є, розуміння є, відповідальність перед Україною кожного з посадових осіб, ну, вона передбачена і законом, і кожен розуміє рівень такої відповідальності на своїй посаді. На сьогоднішній день комунікація відкрита, конструктивна. Я сподіваюся, вона дає свої результати. І, між іншим, ви ж бачите, як планомірно і впевнено, наприклад, там знижувалась облікова ставка НБУ. Це була, ну, робота Національного банку, але в цей процес були залучені і керівники-спеціалісти, і Мінфіну, і Мінекономіки. Тобто це дійсно спільна робота. Я абсолютно переконаний в тому, що робота конструктивна Національного банку, уряду, економічного і фінансового блоку міністерств буде продовжена конструктивно. У нас є хороші амбітні цілі. Ми працюємо спільно над тим, щоб запровадити нові економічні, фінансові механізми і моделі для зниження вартості кредитного ресурсу, для доступності такого кредитного ресурсу і для бізнесу, і для приватних споживачів. У нас є ціль знижувати і в подальшому ставку по іпотеці, і спростити іпотечне кредитування, вимоги до іпотечного кредитування. Я сподіваюся, ви вже бачили, в нас ставка по іпотечному кредитуванню вперше 10%, менше навіть 10%, тобто банки поставили 9,99%. Практично більшість банків вже на цю ставку перейшли, буквально от останніх 2-3 тижні якраз. Навіть мені просто смски приходять про те, що звертайтесь, іпотека, ви такого не бачили, іпотека під 10%. Ми ведемо діалог з бізнесом, з забудовниками. Вони кажуть, це, ну, чудовий сигнал, вони готові розвивати цю галузь в подальшому. Видано біля 2000 кредитів, я вже казав, але темпи видачі, якщо взяти зараз, ну, то вона доволі так складно і довго починалась, тому що треба було відпрацювати механізми всередині банківської структури, треба було провести комунікацію з бізнесом, треба було, щоб бізнес повірив, що цим можна користуватись, щоб бізнес знайшов спільну мову з банками. І це взяло реальних півроку. І сьогодні якраз ця програма вийшла на пік свого попиту, коли бізнес активно звертається в банки, а банки активно цим інструментом користуються. І там є і рефінансування кредитів під 0%, там є видача кредитів під оцих 5, 7, 9% нових для бізнесу. Тобто, фактично, це вже дійсно перетворилось на такий дуже добрий інструмент комунікації банків і бізнесу. І темпи росту зараз, вони в рази, напевно, в десятки, може в сотні разів перевищують темпи росту видачі кредитів, наприклад, там ще 3 місяці тому. Тому не хочу загадувати, але 4 місяці цілком достатньо часу, щоб ми вийшли на тих самих 50 тисяч, ну, враховуючи, як швидко зараз розвиваються події, як, ну, на який темп вийшли банківські установи і бізнес. Розігнати їм вдалося цю програму?
Да, вона зараз якраз на такому вже на доброму набрала доброго темпу станом на сьогодні. Ця програма, і це можна сміливо стверджувати. Це кажемо не ми, це каже вже якраз банківське середовище і каже бізнес. Це важливе питання. Ми дійсно маємо сьогодні вже цілий ряд прецедентів, коли дуже якісні топ-менеджери з державних установ, банківських інституцій, промислових підприємств звільнились. Власне, через ось цю неконкурентну заробітну плату. Їм просто запропонували там в 3, 4, в 5 разів більшу заробітну плату в комерційних структурах. І вони, звісно ж, вибрали роботу аналогічну за посадою, але більш високооплачувану, тому що це ринок праці. І ми почали втрачати з державних установ і підприємств якісних менеджерів, якісних спеціалістів. Я вернусь до передісторії цього питання. Урядова пропозиція була зменшити рівень заробітних плат, там, ну, зробити таке двохрівневе зменшення. Там 70 тисяч основна частина, в тих, кого вона лишалась, і 50% від того, що більше 70 тисяч, тому що заробітні плати різні. В когось є 100 тисяч, 150, 200, тобто рівень зарплат топ-менеджменту на ринку він різний, в тому числі на ринку Європи, тому що ми сьогодні говоримо про тих менеджерів, які можуть працювати як в світі, так і в Україні. І депутатським корпусом було прийнято рішення обмежити 10 мінімальними заробітними платами, тобто 4,727, тобто 47 тисяч. Ця пропозиція була проголосована в залі парламенту. Часові межі були завершення карантину плюс 2 місяці. Місяць плюс місяць, завершення карантину плюс місяць. Але коли це голосувалося, це фактично був там квітень місяць, ніхто знову ж таки не знав, скільки часу і як буде тривати карантин. Сьогодні ми розуміємо, що карантин буде тривати що доволі довго, тому що вакцини немає, ліків немає. І карантин – це єдиний інструмент, який дозволяє сьогодні регулювати рівень захворюваності. Ми продовжуємо втрачати кадровий потенціал менеджерський і... Звичайно, сьогодні стоїть питання або прийняття змін до цього закону, і ми таке прийняття таких змін ініціюємо, будемо ініціювати перед парламентом для того, щоб навести порядок в цій сфері, або ну, там іншого шляху немає, це зміни до закону. Тобто ми не маємо іншого інструменту, ні урядовим рішенням це змінити ніяк. На сьогоднішній день є звернення до Конституційного суду щодо визнання там, певних положень цього закону неконституційними. Вони можуть там, принести там, певні зміни. Але це така судова процедура, яка триває в часі, тобто тут ну, питання. Тому будемо вести діалог з парламентом для того, щоб знайти якийсь компроміс по заробітних платах для топ-менеджерів в державних підприємств. Шлях дуже простий. Це енергетичний баланс країни. Він затверджений, його треба дотримувати. Регулятор має регулювати дотримання, ну, правильно управляти цими речами. І тут не йшла мова про конфлікт між там, видами енергетики, йшла мова про системну енергетичну кризу в енергетичній системі України. І ми не один місяць до неї йшли, ми в неї якраз попали одночасно з початком коронакризи і економічної кризи, це було складно, і ми вимушені були переглядати баланс енергетичний, фізичний енергетичний баланс. Це було зумовлено декількома показниками. По-перше, зниженням попиту, по-друге, розбалансованістю системи через... Якраз тут нема конфлікту, це яка природа була розбалансованості, окрім зниження попиту. З приходом весни і літнього періоду вдвічі більше, ніж було заплановано, було введено в експлуатацію сонячної енергетики. І енергія сонця заповнила енергетичну систему і, відповідно, розбалансувала. І ми вимушені за неї платити, тому що так укладені угоди, що споживаєш чи не споживаєш, плати. І це така, ну, я це однозначно кваліфікую як безвідповідальність керівників, зокрема і минулих керівників Укренерго, які безвідповідально і без
думно видавали дозволи на будівництво сонячної енергетики. Можливо, там і корупційна складова, це нехай правоохоронні органи розбираються. Як було допущено, що абсолютно безпланово, безконтрольно було видано безмежна кількість дозволів на встановлення сонячних станцій. Ми стратегічно хочемо, щоб Україна стала країною, де там більша частина енергетики є такою чистою, де енергія є чистою. Але не за ті гроші, за які були видані дозволи, тобто при тарифі від 5 до 15 гривень. Це найдорожча електрика, напевно, в Європі. При тому, що в Україні, в принципі, є всі завдатки для того, щоб ця енергія коштувала там в районі гривня 20, гривня 30 максимум. Це стосовно, скажімо, собівартості цієї енергії. Ми збалансували ринок, ми провели перемовини з інвесторами в зелену енергетику, застабілізували ціну для населення на рівні гривні 68, і я на цьому завжди наголошую, ми її не будемо змінювати, населення може почувати себе спокійно. Ми маємо на сьогодні одну з найнижчих цін на електроенергію в Європі. Це за даними Євростату, Україна займає 4-5 місце знизу серед 37 країн за вартістю, за ціною електроенергії, яка за продажною ціною електроенергії. Тому ось ці моменти, вони важливі. Стосовно атомної енергетики, на сьогодні «Енергоатом» працює в такому в штатному режимі, проводяться всі планові ремонти. Звісно ж, при перегляді фізичного балансу, фактично в усіх сферах було через скорочення споживання на 10%, всі сфери ми були вимушені переглянути, зокрема «Енергоатом». Але на сьогоднішній день попит зростає, і «Енергоатом» фактично виходить на свій попередній баланс. Тобто тут на сьогоднішній день, я вважаю, жодного конфлікту інтересів не існує, його і не існувало. Важливо було збалансувати ринок. На сьогодні лишається питання до фінансового збалансування ринку, тому що в нас є борги перед виробниками альтернативної енергії. На сьогодні в нас є борги гарантованого покупця перед, зокрема, і «Енергоатомом». Тобто ось ця розбалансованість в попередніх періодах фізичного ринку, вона спричинила до розбалансованості фінансової. І це, напевно, то питання, яке буде потребувати трохи довше часу, ніж цей рік, для того, щоб його вирішити, тому що це мільярдні заборгованості всередині енергетичного ринку. І ми маємо приділити певний час, певну увагу тому, як ці заборгованості закрити, ліквідувати, як. Перша частина відповіді. Все, що мав зробити уряд в частині, запровадження ринку газу і ринку енергоносіїв, уряд зробив. Ми запровадили ПСО, тобто це соціальне покладний соціальний обов'язок. Більше того, провели аукціон, і НАК «Нафтогаз», одне з підприємств НАК «Нафтогазу» на цьому аукціоні вийшло, і на 3 роки виграло аукціон з нульовою рентабельністю. Тобто 0% буде націнка, а це єдине, що лишалось регульованим державою до 1 серпня. З 1 серпня ціна газу для населення, зокрема, знаходиться в риночних умовах. Наше побоювання було, що перехід на ось цей покладений соціальний обов'язок спричинить зловживання власне в розмірі ось цієї націнки тими, хто буде приймати участь. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що «Нафтогаз» готовий виконувати цей соціальний обов'язок з нульовою націнкою на протязі наступних 3 років. Тобто ціна буде ринкова без націнки постачальника для населення. Стосовно комунальних послуг, тут тариф регулюється НКРКП як регулятором. Звісно, вони мають зараз реалізувати також всі свої повноваження і переглянути тарифи комунальних підприємств в частині приведення їх до ринкових цін. Тобто, вважаючи, що прийнята ось ця процедура ПСО, на сьогоднішній день комунальні тарифи мають враховувати ринкову ціну газу в складовій собівартості. Але це питання до місцевих органів самоврядування і до НКРКП. Воно поза повноваженням уряду. Ковід і дороги, до речі, це важливе питання, тому що воно викликає дискусії постійно. Напевно, треба наголосити на тому, що фонд на боротьбу з ковід
і його наслідками, от, власне, в цьому слові і його наслідками, ми коли беремо зріз суспільної думки, то, наприклад, вже літом суспільна думка змінилась так. 20% людей боялися, власне, самої епідемії COVID, а 80% людей мали страх перед економічними наслідками, спричиненими цією кризою. І тому рішення в межах діючого закону, коли приймалося про перерозподіл коштів, скільки треба виділити безпосередньо на боротьбу, тобто це заробітні плати медикам, це медикаменти, це облаштування лікарень і так далі, воно було прийнято там в районі 30 мільярдів, які були виділені, власне, на безпосередню боротьбу. І ще порядка 35 мільярдів – це боротьба з наслідками. І один з кращих шляхів – це, власне, інвестиції в велике будівництво або в частину великого будівництва – це дороги. Там також великий мультиплікатор по створенню робочих місць, там великий мультиплікатор по розігріву економіки. Ми робили з банкірами, з банківською сферою такий ситуативний аналіз, як працює ось цих майже 100 мільярдів, які безпрецедентно в цьому році виділені на дорогу, на дороги в Україні. І це видно фізично, яка велика маса доріг будується. Вони будуються в сезон, а не в грудні місяці, в сніг і в калюжі асфальт кладеться. Теплий сезон, коли нема дощів, і автодорожні компанії активно будують. Так ось це дало ефект якраз на всі сфери, і на середній бізнес, і на малий мікробізнес. Тобто пішов такий дуже хороший ефект мультиплікатора. І, власне, це один з тих факторів, який дозволяє нам сьогодні говорити про те, що Україна не скотилася в глибоку економічну кризу, тому що як ми завчасно карантин почали, так само завчасно ми почали і економічні кроки. І ті програми 5-7-9, про які ми говорили, ми там зробили зміни, і підтримка компаній, які, не звільняючи людей, відправляли їх в вимушені відпустки, ми ж виплачуємо, компенсуємо 2/3 заробітної плати малому і мікробізнесу за збережені робочі місця. Це теж держава цей обов'язок виконує. Ми дуже зменшили, ну фактично до одного дня зменшили реєстрацію і початок нарахування виплат по безробіттю. Раніше це треба було там від 30 до 90 днів чекати. Тобто всі ці кроки, вони якраз були покликаними на боротьбу з ковідом і його наслідками. І якщо в когось ось це там спрямування коштів на економічні заходи і на велике будівництво з фонду ковід викликають сумніви, то я, ну, абсолютно готовий їх розвіювати. І експерти говорять, що це теж було одне з таких кращих і правильних рішень, вчасних, тому що ми і втримали робочі місця, і створили робочі місця. У нас протягом карантину, від початку карантину, дуже різко зросла кількість зареєстрованих безробітних з 320 тисяч більше, ніж до 500 тисяч. На сьогоднішній день ми працевлаштували офіційно, за статистикою, більше 240 тисяч людей вже працевлаштовано. І якщо на піку реєстрації в день реєструвалось, були дні, коли 6-7 тисяч людей реєструвалось безробітними, отримували статус відповідно цей, і 517 тисяч – це, по-моєму, якраз була пікова цифра зареєстрованих безробітних. Ну, можу помилятися. На сьогоднішній день вже ця цифра пішла на спад, вже менше 500 тисяч, 490, і продовжує зменшуватись цифра зареєстрованих безробітних. Тобто це якраз теж статистичний показник, який демонструє певно, ну ще хай не вихід з кризи, але вже певну стабілізацію економічної ситуації. І що саме важливе для мене, стабілізацію ситуації в сфері зайнятості і робочих місць. Ну, тому що це якраз питання про працевлаштування людей. А от якраз дані є. Бачите, є графіки, як пік реєстрації, як ми зараз пішли на зниження. І тут видно, ну, по-перше, на початок мали статус безробітного на 12 березня. 361 тисяча, я помилився, казав 320, 361. Отримали за період карантину 424 тисячі статус безробітного. Тобто 420 тисяч людей плюсом. Працевлаштовано 244,6. Тобто, ну, з тих, хто отримав, ми половину вернули
на їхні робочі місця. І на сьогоднішній день 492 тисячі у нас все-таки є безробітних, тобто це той теж такий потенціал, який треба вирішити. І тут вже треба більш глобальні дороги. Ми продовжимо програму «Велике будівництво», ми хочемо продовжити будівництво доріг і додати туди активне будівництво мостів, тому що це мости дадуть імпульс до розвитку промисловості, яка виробляє металеві конструкції. Тобто, фактично, це виробництво металоконструкцій, це виробництво сталі, і там цілий ланцюжок пішов, де також створюється доволі висока додана вартість, де великі кількості людей залучаються до роботи. Тому це важливі такі речі, з чим ми зараз працюємо, і логіка уряду і президента України в тих діях, які ми зараз робимо, тобто вона в нас здорова, тобто в нас немає там нерозуміння чи якихось там експериментів. Ми чітко розуміємо, для чого ми робимо кожен крок, як в карантинних заходах, так і в економічних заходах, да навіть не так, в заходах економічного стимулювання. Тому що мова йде, у нас дуже прості індикатори. Робочі місця, сплата податків, наповнення бюджету, зайнятість людей.